Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні недільний день такий в нас вийшов і шалений, і довгий. Їздили в Київ, привезли передачку, яка приїхала аж з Нововолинська. У нас в нашому господарстві поповнення. Поповнення дуже гарне, тому що приїхало поповнення, а поповнення завжди гарно. Таких крошек привезли. Бачите, повністю все чітко пишеться. Ми купили 3 самок покритих. І самчиками купили. Тут і самка, і самець. Самка покрита, до речі, оця ось самочка покрита крольом, який ось буквально 4 дні назад був завезений з-за кордону. І власник сказав, що ще по його якби жодної лінії немає. І він перший раз спробував його злучити з кролицею, яку одразу ж відправив нам. Тож, по лінії цього самчика ще жодних ні потомства, немає нічого. Кров буде взагалі дуже-дуже оновлена. І 2 самки покриті, також ось все це фіксується. 1.02 покриті і 1, і 2, і 3. Так. Взяла з собою маркер, мені це треба все переписати, щоб їх не поплутати, тому що оцей самець мені дуже потрібен. Не хочу забігати наперед, щось загадувати, які будуть укроли, просто спостерігайте на нашому каналі, не забувайте заходити в телеграм-канал, обмінюватись досвідом, щось продавати або купувати. Тепер понесли. Так. Кроликів повідкривали. Такі самички до нас приїхали. Іди до мене, моя киця. Боже, мокра. Кажу, я в мокрому сізю. Кажу, давай вже пить хочу, їсти хочу. Да. Так. А тут, оце, мабуть, самка, да? А це самчик. Так. Ото самець з круглими. З круглими. Перевірю просто. Да. О, яйця тут. Сиди, сиди. Красунь. Ну-ну. Да, пішли. Мама тебе на місце віднесе. Буде твій будиночок ось тут. Так. Це ось двері тут, а? Давай, нагору. От тут твоє місце буде. Зараз корм, водичка. Обживайся. Це хлопчача клітка. Так, ну і покажемо ще кроличок, де сидять. Так, ну що, наші матуськи нехай трішки обвикаються.
Сьогодні їх труханула так нормально з 4-ї ранку до 3-ї дня. Вони катаються, путешественниці. Да? Бузьки, карабузьки. Ну що? Так, ну що, на цьому все. А я піду писати своїх бабусік.